пропонує до активних дій перейти Марія Федорівна Левченко, але не всі прислухаються до неї, як мінімум наші дописувачі на сторіночці у Фейсбук. Всього два коментарі маємо на питання сьогоднішнього дня, тематики. Чи полюбляєте вечірки, як часто на них буваєте? Отож, написав Андрій Крупко. Вечірки люблю, не люблю себе на вечірках, тому не буваю на них. Ну, є таке враження, що в Андрія Крупко є внутрішнє я, як проявляється на вечірках. Трошки пізніше в нас буде думка експерта, яка розкаже про людей, які і полюбляють бути в натовпі, і не зовсім, тому дочекайтесь, наче, дописувачі. І одразу пише Артур Покорський. Тверезі вечірки One Life. І посилання на YouTube, якщо хочете переглянути, що це таке, більш детально є у нас на сторіночці це посилання. Ну, що ж, ну, можливо, чому і ні. Тверезі вечірки, друзі, так, вони теж бувають, тому не забувайте про них. Поки таких два коментарі, все.